У Київ з офіційним візитом прибув прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху. Це перший офіційний візит в Україну очільника іноземної держави після обрання президентом Володимира Зеленського. Востаннє Нетаньяху був в Україні 20 років тому. Він уже зустрівся із главою держави. Про що говорили лідери і як проходить візит, дивіться у сюжеті. Візит почався з інциденту. Від традиційного хліба і сіллю дружина ізраїльського прем'єра відмовилась. Ще перед вильотом Беньямін Нетаньяху повідомив про важливість цього візиту. На порядку денному зустрічі президента Володимира Зеленського і прем'єра Беньяміна Нетаньяху не лише створення зони вільної торгівлі, а й істотне розширення цієї угоди. Президент України повідомив, що товарообіг між країнами перевищив мільярд доларів. Не маю жодного сумніву, скоро ця цифра значно збільшиться завдяки підписанню угоди про вільну торгівлю товарами між Україною та Ізраїлем. Верховна Рада ратифікувала угоду ще в липні, а от ізраїльська сторона, як заявив прем'єр, ухвалюватиме документ восени після парламентських виборів. Беньямін Нетаньяху запропонував розширити відносини між державами та налагодити співпрацю в IT-галузі. У Києві та Єрусалимі потрібно відкривати спеціальні центри високотехнологічного розвитку. Це дозволить нам обмінюватися технологіями та залучати українців до нашої індустрії. Адже ми робитимемо спільні інвестиції в цю сферу тут, в Україні. Володимир Зеленський та Беньямін Нетаньяху шанували пам'ять жертв Бабиного Яру. Президент України закликав Ізраїль визнати Голодомор геноцидом проти українського народу, як це зробили вже 23 країни світу. Наші народи спільно пережили усі трагедії новітньої історії – Голодомор і Голокост, Другу світову війну, тоталітарний радянський режим. Все це гіркі моменти нашої спільної історії, що повинні об'єднувати нас. Беньямін Нетаньяху похвалив Володимира Зеленського за динамічний розвиток держави та запросив найближчим часом відвідати Єрусалим. Я помітив, що відтоді, як вас обрали, країна почала розвиватися практично вдвічі швидше. Не думаю, що це просто збіг. Це результат того, як вам вдалося надихнути людей і оцінка вашого бачення мирної та успішної України. Ірина Баглай, Олексій Шматов, подробиці, телеканал Інтер.